Попередньо була проведена робота, зустріч з операторами, які надають послуги ці з електросамокатами. Були визначені основні зони домовленості, де буде зменшена швидкість до 12 км за годину. На трасі здоров'я ми домовились, що там заборонено рух взагалі. І на іншій території нашого міста, яка не відноситься до паркових зон, до зон відпочинку громадян, там буде швидкість дозволена до 20 км за годину. Наші домовленості будуть скріплені меморандумом. Цей документ вже готовиться від сторони органів місцевих самоврядувань. Його буде уповноважений підписати керуючий зам, це Сергій Миколаївич Тітюхін. Також його підпишують ті оператори у нашому місті, які надають послуги користування електросамокатами.